6 років тому тут, на головній площі ще тодішнього Дніпропетровська, зібрався кількатисячний натовп. Люди прийшли з твердим наміром зняти Леніна з п'єдесталу. Однак Іліч не піддавався. Охоплений революцією натовп голіруч не міг повалити кількатонного вождя. Низький уклін тим хлопцям, які все це ініціювали, але немає відповідного спорядження. Замість тросів якісь ниточки. І в мене таке враження, що це сьогодні не відбудеться. Це відео зафільмувала донька пана Фіделя Дарина. Вона згадує, як опинилась татом на площі. Моя подруга надіслала мені повідомлення. Оце таке підпільне, типу, валимо сьогодні Леніна. Я зателефонувала татові, дознала, що він теж підтримує мене. Ну, він відмовляв, каже, не йди, там може бути небезпечно, можуть бути якісь там заворушення. Ну, все може бути. Ну, пішли. В ніч 21 на 22 лютого на головній площі міста дійсно було неспокійно. За чим ви валите? Хто ви такі? Нас засуджували, підходили люди, які казали, що ви робите, ви не люди, ви вандали. Ну, вандалізму як такового не було. Просто всі справді хотіли прибрати пам'ятник. О першій ночі після того, як вождю підпиляли ноги, пам'ятник нарешті впав. Всю ніч та наступний день натовп розбирав бронзовий тулуп Ілліча на сувеніри. Допоки не втрутились співробітники історичного музею. Один з учасників повалення Леніна, він якраз взяв кувалду, підійшов і так потер руки, сказав, що зараз треба добити й голову. І тут я втрутився безпосередньо, сказав, що давайте передамо в музей. Вони поставили на голосування передати його в музей, прямо так от таким імпровізованим народним віче прийняли це рішення. Окантовка постамента та тулуп пам'ятника зникли, однак голову вдалося врятувати. Вона зберігається в складському приміщенні музею імені Яворницького. Що він упав, мабуть, на голову, тут така величезна вмятина, тріщини значні. Потім, коли він вже лежав на наступний день, його, скоріш за все, почали розпилювати. Ми бачимо на носі такий надпил, а, мабуть, болгарка якось. І тоді ж його почали кувалдою відбивати від нього шматки. Музеї кажуть, голову Леніна врятували не для того, щоб вона роками припадала пилом. Однак зараз її немає де розмістити. Та обіцяють, експонат займе важливе місце в музеї після реконструкції зали сучасної історії України та зможе відобразити події Революції Гідності. Дмитро Добровець, Іван Пономарьов, про Дніпро сьогодні.